Вітаю, це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Дякуємо усім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Всеукраїнські учнівські олімпіади завершилися. У змаганнях взяли участь понад 2500 школярів з усієї України. Скільки переможців з Дніпропетровщини та як проходили цьогорічні олімпіади, дізнаємося від гості моєї студії сьогодні. Це заступниця начальника управління, начальниця відділу загальної середньої освіти, Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Людмила Телегіна. Доброго Пані Людмило, дня. Вітаю, дякую, що сьогодні до нас завітали. І одразу, скільки школярів Дніпропетровщини представляли наш регіон на всеукраїнських олімпіадах і скільки з них повернулися переможцями? Хотіла почати з того, що всеукраїнські учнівські олімпіади мають 4 етапи. Це перший етап шкільний, де брали участь найбільша кількість школярів і змагання проходили між однолітками, однокласниками проходили, вибирали найкращих. Потім олімпіади відбувалися у територіальних громадах, де вже на рівні територіальних громад, міст нашої області вибирали кращих учнів. А потім були обласний тур, третій тур всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Вони проходили з 20 предметів. Ми в цьому році, дивлячись на безпекову ситуацію в нашій області, проводили їх у дистанційному форматі. В обласних олімпіадах взяли участь представники 81 територіальної громади з 86, які є у нашій області. Учасниками обласних олімпіад було майже 2400 учнів, із них 1089 стали переможцями. Це майже половина від загальної кількості учасників. Хочеться сказати, що активну участь у цих змаганнях в цьому році взяли Дніпровський, Криворізький, Кам'янський район. А якщо ми поглянемо на відсоток переможців від загальної кількості учасників, то тут відзначимо Криворізький район, Дніпровський район і, увага, Нікопольський район. Територія активних бойових дій, там, де обстрілюють щодня. Територія, яка з першого дня бойових дій навчається у дистанційному форматі. І тим не менше, діти навчаються, вчителі навчають. І це третій результат в області по якості переможців, по якості результату учасників олімпіад. Тому це дуже надихає, дуже важливо. Ні, це очікувано, тому що, мабуть, у житті у цих дітей залишилась школа, залишилось навчання, вчителі не поїхали з цих територій, вони працюють, не дивлячись на те, що дистанційно. Да. І це дуже приємно, знаєте, що саме Нікопольський район дав в цьому році такі високі показники. І ще якщо порівнювати з минулим роком, то учасників обласних олімпіад було теж набагато більше, так само, як і переможців. Тобто, навіть у порівнянні з минулим роком, ми все ж таки сподіваємось на перемогу, віримо в краще. І наші діти націлені на те, щоб вчитися, щоб в майбутньому вирости спеціалістами, фахівцями своєї справи і приносити нашій країні тільки перемогу. Чи є от вже результати загальноукраїнського рейтингу? Якщо так, то на якому місці наша область серед інших областей України за підсумками четвертого етапу учнівських олімпіад? Четвертий етап в цьому році відбувався з 11 навчальних предметів в очній формі і з 2 предметів польської мови, мови іврит у дистанційному форматі. Наша команда була представлена учнями у кількості 58 осіб. Це, може, менше, ніж ми могли відрядити на ці змагання, а особливо в очному форматі змагання проходили на території обласних місць Західної України, але життя вносило свої корективи, і не всі батьки погодились відпустити дітей з командою області на змагання. Але ми можемо вже сьогодні сказати, що у нас 19 переможців всеукраїнських учнівських олімпіад, з них всього 2 перших місця. Але якщо порівнювати даже з минулим роком, у нас і у минулому році було 20 переможців, тобто ми тримаємо цей освітній стрій, і переможців не стало менше у цьому році. Що змінилося у форматі проведення олімпіад різних рівнів у зв'язку з воєнним станом? Як це відбувається зараз?
Якщо ми кажемо про нашу область, то ми зразу проводили тільки в дистанційному форматі, розраховуючи на безпекову ситуацію, розуміючи, що діти з різних територіальних громад не зможуть доїхати до Дніпра для участі в обласних олімпіадах. Міністерство освіти і науки в цьому році теж прийняло рішення 11 олімпіад провести в очному форматі, 2 у дистанційному, а 7 навчальних предметів взагалі не проводили олімпіади. Ну, це такі предмети іноземної мови: англійська, німецька, французька, іспанська, багато етапів говоріння, одягання, читання, мовлення. Тобто це потребує великих зусиль. Ну, мабуть, цього, розраховуючи саме на це, міністерство і вирішило не проводити з даних предметів. Завжди було цікаво, от що отримують переможці олімпіад, окрім дипломів? Це якісь стипендії, заохочення? Ну, переможці олімпіад нашого обласного рівня дійсно отримують тільки грамоти від Департаменту освіти і науки, облдержадміністрації. А ось переможці всеукраїнських учнівських олімпіад дійсно можуть отримувати стипендії від президента України, стипендію Кабінету міністрів і премії президента України. В цьому році ще, відповідно, ж не визначено, хто буде отримувати, в якої кількості, бо тут залежить не тільки від того, яке місце зайняв учень, а ще й яку кількість балів набрав. У минулому навчальному році у нас було 6 стипендіатів, саме стипендії президента України, із них 4 – це переможці саме всеукраїнських олімпіад, а 2 – це переможці конкурсу захисту учнівських робіт Малої академії наук. Був один стипендіат, один учень отримував стипендію Кабінету міністрів України. Ці стипендії виплачуються протягом року. Про які розміри йдеться? А от про розміри не скажу, ніколи не цікавилася цим питанням. Знаю, що кожного місяця отримають, і не отримають тільки ті учні, які стали студентами вузів за кордоном. І, до речі, ще в минулому році у нас був один учень, який отримував премію від президента України. Це була одноразова виплата. Ну, про суму я теж не скажу. Якщо я правильно розумію, от цю стипендію отримують переможці різних конкурсів. Це не може бути перемога тільки там в одній олімпіаді з якогось предмету. Якщо це перше місце і велика кількість балів при цьому, це може бути і стипендія. Це можуть бути також учні, переможці другого етапу конкурсу захисту учнівських робіт в Малої академії наук. Вони також отримають такі стипендії, премії. І вже зараз, пані Людмило, до нашої розмови долучається переможець 4-го етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, учень 11-го класу Дніпровського наукового ліцею інформаційних технологій Іван Балашов. Іване, вітаю, як нас чуєте, вітаю. Як бачите. Прекрасно вас чути. Тож, таку інформацію маю про вас, якщо десь помилилася, то, будь ласка, поправте. У минулому році ви отримали 2 других місця у олімпіадах з фізики та інформатики та отримали стипендію президента України. У цьому році також маєте 2 призових місця. Друге місце здобули в олімпіаді з інформатики та 3 місце в олімпіаді з математики. Все вірно? Так, все вірно. Тоді ми вас вітаємо з пані Людмилою. Одразу, будь ласка, розкажіть, де проходили олімпіади, скільки учнів разом з вами виконували завдання, поділіться враженнями. Ну так, я тоді, напевно, розповім спочатку про олімпіаду з математики. Вона проходила перша в Ужгороді. Там було 160 учасників з усієї України. У тому числі були присутні учасники з Луганської та Донецької областей. Ми мали нагоду, ну, організатори нам організували екскурсії замками Закарпаття. Це було, ну, дуже дякуємо за це. Це була прекрасна організація. Друга олімпіада була програмування. Вона була через тиждень після закінчення математики на початку квітня. Там вже було 120 людей. Також були представлені і Луганська, і Донецька область. Вона проходила теж у місті Західної України, а саме у Чернівцях. Нам теж організовували прекрасні піші екскурсії центром міста та їхнім університетом. Дуже красивий університет. За що їм теж дякую. От, власне, скільки часу виділялося на виконання завдань, скільки часу знадобилося вам особисто і чи не завадили повітряні тривоги?
На щастя, повітряних тривог під час Олімпіади не було. Ну, вони були під час та після турів, але саме, на щастя, під час турів не було. На кожній Олімпіаді було по два тури. На математиці на тур давалося по 4 години, а на програмуванні по 5 годин. Я, в принципі, писав увесь цей час. А от які були завдання? Більше легких чи складних? Ви особисто як з ними впоралися? Чи були такі, над якими треба було гарненько поміскувати? Ну, тут би я, напевно, розповів про деяку специфіку Олімпіад. Тобто, зазвичай роблять так. Перша половина завдань, вони, ну, перше взагалі легко, друге воно трішки важче, а останні два вони прямо складні. Насправді дуже малий відсоток одиниці вирішують за два тури, ну, у кожному турі по 4 задачі, одиниці вирішують 6 чи більше завдань. Зазвичай боротьба ведеться між тим, щоб вирішити 4 і більше, оскільки даються часткові бали за задачу. Мені довелось поміскувати, звісно, над складними задачами, з більш простими я впорався, що й дало мені змогу отримати місце. Іване, скажіть, от коли готувалися до Олімпіади, чи очікували, що переможете? У вас вже є 4 перемоги, як я зазначила вище. І от що відчували у той момент, коли дізналися, що стали одним з кращих серед своїх однолітків в усій Україні? Так, перший раз взагалі, коли я отримав диплом, отримав перемогу, то це було надзвичайно емоційним моментом. Я був піднесеним, і це був результат важкої праці, праці моєї, моїх наставників, керівників, за що я їм дуже вдячний. З плином часу я набирався досвіду, я брав участь у більшій кількості олімпіад, я більше виділяв часу на підготовку, і тому результати цього року, вони не стали для мене якоюсь несподіванкою, проте результатом роботи. Звісно, Олімпіада – це змагання, проте також це спільнота людей з спільними інтересами. От як учасники взаємодіють між собою? Чи сконцентровані вони лише на своїй перемозі, чи якось спілкуються, здружуються? Так, насправді Олімпіада – це надзвичайний досвід. Це надзвичайна подія, оскільки, хоча, ну, звісно, Олімпіада – це, як ви сказали, змагання, проте це також така велика можливість. Я бачу багатьох людей і сам багато спілкуюся з тими, з ким познайомився на Олімпіаді. Це просто люди з усіх куточків України, з якими ви маєте щось спільне. І багато хто насправді заводить так друзів, багато хто переписується з ними, веде зв'язок задовго після вже завершення Олімпіади. Насправді, навіть, ну, от, наприклад, з програмування залучаються багато людей, які були, ну, минулорічними, позаминулорічними, хто писав Олімпіаду, залучаються на писання задач. І це створює таке ком'юніті, коли фактично учасники можуть бути знайомими, бути навіть, ну, в якомусь сенсі, друзями з авторами задач. Хоча, звісно, автори не діляться з ними розв'язками. Тобто це не тільки, знаєте, така боротьба за перемогу, боротьба бути кращим, отримати якесь визнання, це в першу чергу спілкування. Ще хотіла запитати, коротенько, будь ласка, чи брали ви участь в інших конкурсах, захистах, проєктах, ваші основні досягнення? Так, я, окрім як всеукраїнських олімпіад, я брав участь і в обласному конкурсі захисту Малої академії наук минулого та цього року. Також я брав участь у команді мого ліцею, а саме Дніпровського наукового ліцею інформаційних технологій, у таких олімпіадах, як Міжнародній студентській олімпіаді з програмування ICPC та з Стенфордської олімпіади з математики. Іване, поряд зі мною зараз у студії знаходиться начальниця відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Людмила Телегіна. Вона чула нашу розмову з вами і хотіла би до вас також звернутися, пані Людмило. Іван, я тебе вітаю.
Дуже приємно бачити тебе, дуже приємно, що такі високі результати є. Сподіваюсь, що ти продовжиш навчання саме в нашій країні і будеш працювати в нашій країні для покращення України. І хочу передати такі слова вітання твоїм батькам, бо без них, зрозуміло, перемоги неможливі, але і передати вітання твоїм вчителям, бо я думаю, що вчителі ліцею інформаційних технологій Дніпровської міської ради доклали чимало зусиль, щоб тебе вивести на такий рівень. Ще раз вітаю, ти великий молодець. Іване, тож вітання вам, дякую, що долучилися до розмови, перемагайте і надалі. Дякую. Я нагадаю, ми спілкувалися з переможцем всеукраїнських учнівських олімпіад, учнем 11 класу Дніпровського наукового ліцею інформаційних технологій Іваном Балашовим. Далі розмову продовжуємо. Пані Людмило, що далі чекає на переможців? От це якісь міжнародні змагання, всесвітні олімпіади? Будуть і всесвітні олімпіади, і міжнародні змагання. Їх перелік буде визначений Міністерством освіти і науки України. Відповідно, будуть зимові і осінні тренувальні збори. Міністерство скаже, кого запрошує, куди запрошує, в якому форматі це буде проходити. І сподіваюся, що наші учні обов'язково будуть учасниками і переможцями міжнародних олімпіад. Пані Людмило, ми вже проговорили з вами про те, як відбуваються, в якому форматі проходять олімпіади на Дніпропетровщині. Чула, що ще є інтернет-олімпіади. Розкажіть, будь ласка, трішки про це. Да, дійсно, є ще інтернет-олімпіади. Міністерство освіти і науки декілька років тому започаткувало проведення олімпіад з різних предметів. Цьогоріч проводились такі інтернет-олімпіади з 9 предметів, у тому числі це була і хімія, біологія, інформатика, інформаційні технології, астрономія. Проходять ці олімпіади у 2 тури. У нас у другий тур від області вийшло 4 учениці. І одна учениця була переможницею інтернет-олімпіади з біології. Це учениця із міста Кривий Ріг. І міністерством у цьому році було вперше прийнято рішення, що переможці всеукраїнських інтернет-олімпіад можуть зразу брати участь у 4-му етапі без проходження відбору у шкільних олімпіадах, територіальних громадах і обласних. Ну, на жаль, ця дівчина не поїхала на всеукраїнську олімпіаду, бо батьки її так далеко від себе в час війни не пустили. Але дійсно такі олімпіади набирають обертів і сподіваємося, що наші учні будуть не тільки в традиційних олімпіадах брати участь, а ще й в інтернет-олімпіадах. Ну от, власне, оці перемоги у всеукраїнських олімпіадах, що вони дають? Чи мають якісь пільги, можливо, при вступі наші абітурієнти? Чи це, знаєте, для особистої мотивації більше? Пільг при вступі сьогодні не мають ці учні. Але от і Іван сьогодні казав, да, що, по-перше, це досвід. Досвід, який нічим його неможливо замінити. Це люди, з якими він спілкувався. Це діти, які налаштовані на навчання. Це мир, який, це світ, де діти готують себе до, я так думаю, що до наукової роботи, до навчання у закладах вищої освіти. І це перше за все для них досвід, тому що набувають досвіду вміння сконцентруватися, пригадати дуже швидко у стресовій ситуації все, що ти знав, що забув і що, може, взагалі не знав. Але твій досвід розв'язувати задачі, робити щось, він допомог тобі сьогодні подолати ті перешкоди, які є. І цей досвід, це він вже залишається. Це налаштуватися, подолати стрес. От, і це, можна сказати, у тому числі така попередня підготовка до НМТ. Не тільки до НМТ, а взагалі до подальшого життя. Цей же досвід, він нікуди не дінеться, він залишається з учнем. Дякую вам, пані Людмила, за це інтерв'ю, за розмову. Хочу вам ще запропонувати долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц». Це рубрика коротких запитань-відповідей. Поговоримо вже не по темі розмови, трішечки більше хочеться дізнатися про вас. Добре. Починаємо. Ви були активною школяркою чи долучалися до різних конкурсів, олімпіад? Якщо так, то з яких предметів мали от найкращі досягнення?
Ну, знаєте, в дитинстві, мабуть, всі були активними у школі, і в школі неможливо не брати участь у тих конкурсах і змаганнях, які проходять. І дійсно, в моєму житті теж була участь в олімпіадах різного рівня. І ну, на сьогодні пам'ятаю, що це була німецька мова і це була хімія, бо за освітою я хімік і викладач хімії. Чому важливо, на ваш погляд, бути активним, бути лідером ще у шкільному житті? Це досвід, який набувається з дитинства. І, відповідно, це є можливість визначити, що ти можеш, до чого в тебе є хист, як побудувати своє майбутнє і яку професію обрати. Чи користувалися ви коли-небудь у своєму житті шпаргалками? Чи завжди розраховували виключно на свої сили і свої знання? Знаєте, я по характеру ніколи в житті її не достала. Тому, чому? Ну, така я по характеру, несмілива дівчина. Тому ніколи їх не писала, але були вчителі, і я, коли починала робити вчителям, казала, що пишіть. Все однаково, це розвиває пам'ять, включається ще зорова пам'ять, і це зайвим не буде. То ви писали, але не користувалися? Не писала. Не писала, бо знала, що я її в житті не достану. Але сьогодні це вже, мабуть, пішло в минуле. Хіба сьогодні діти пишуть шпаргалки, сьогодні все є в електронному вигляді. Тут і з собою є телефон. Зуміти підглянути в телефон. А з іншого боку, на НМТ не принесеш ні шпаргалку, ні телефон. Тому краще не ризикувати. Не ризикувати, і тим більше ми ж намагаємось сьогодні бути сучасними, і академічна доброчесність повинна бути у кожного із учнів і учениць. Безумовно, це дуже важливо. Яку освіту обрали для себе і чому? Освіта Дніпропетровський державний університет. Обрала спеціальність хімію, викладач хімії. Ну так, подобалось. Подобалось в дитинстві, тому і вибрала. Вчитися треба все життя. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою? На 100%. Прогрес іде вперед. Все розвивається, все змінюється, і неможливо зупинитися на місці, не дивлячись на те, ким ти працюєш і де ти працюєш. Дякую вам, пані Людмила, за цей бліц, за цю розмову. Я нагадаю, Людмила Телегіна, заступниця начальника управління, начальниця відділу загальної середньої освіти, департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації, сьогодні була в гостях у нашій студії. Цей етер, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».